Зібрати кошти та позмагатися. В Івано-Франківську відбувся благодійний професійний турнір зі змішаних єдиноборств ММА пам'яті загиблого воїна України Павла Панфілова на позивний «Вікінг». Військовослужбовець загинув у лютому 2023-го внаслідок влучання ракети в автомобіль. Ольга Нестерук продовжить. З квитків та пожертв меценатів усі виручені кошти з благодійного турніру організатори передадуть на потреби підрозділу «Схід», у якому і проходив військову службу Павло Панфілов. Павло був моїм дуже близьким другом. Це насправді була людина з великої літери. Він був сильний духом, він завжди в будь-яких ситуаціях він йшов до кінця. Він був справедливий, чесний і був дуже хорошим спортсменом. Він представляв честь нашого міста і України. На даний час нашу Україну захищає дуже багато спортсменів, велика їм честь. Для організаторів цей турнір уже другий за ліком. Перший захід проводився ще до повномасштабного вторгнення ворога. Зараз такий досить непростий час. Хотілося для наших військових зробити якусь приємну річ, так само зробити приємно для наших спортсменів, які вже давно не виступали. Тому вирішили зробити благодійний турнір в пам'ять нашого загиблого товариша Павла Панфілова. В першу чергу ці благодійні турніри потрібні для того, щоб люди не забували наших героїв. По-друге, в такий важкий час багато хлопців тренуються, багато є перспективних спортсменів, не мають можливості виїхати за кордон. Тому ми будемо робити все для них, щоб хлопці себе реалізовували. Цього разу спортсмени різних вагових та вікових категорій провели 9 поєдинків. Заплановано було 12, але не всі спортсмени до кінця пройшли підготовку, дехто травмувався, в декого було ще ряд причин. Ось спортсмени з однієї сторони це кращі спортсмени Франківська з змішаних єдиноборств ММА. Їм будуть протистояти одні з кращих бійців України. Це з міст Києва, Хмельницького, Тернополя, Львова. Турнір організатори поділили на дві частини – напівпрофесійні бої та професійні. Всі спортсмени – це мінімум призери чемпіонатів України з різних видів єдиноборств, це ММА, з кікбоксингу. Призер України – це мінімум. У нас багато з наших учасників являються чемпіонами світу з кікбоксингу, призерами світу з змішаних єдиноборств. Першим у гексагоні у напівпрофесійному поєдинку перемогу здобув уродженець Снятина Владислав Антонюк. Суперником спортсмена став франківець Артур Жмудик. Достатньо був сильний суперник. Ну, це перший мій достойний суперник. Враження, як усіх. Спочатку трохи мандраж, страх, але потім це переборюєш. Перший раунд вдалося так собі, але на другому вже війшов азарт і все вдалося, перетерпів просто. Усі поєдинки на благодійному турнірі рейтингові. Результати спортсменів будуть занесені до міжнародного реєстру.